Ведете дітей на батути, дбайте про безпеку самі. На жаль, але в Україні власники цієї розваги досить безвідповідальні. Раптом щось трапиться, довести провину дуже складно. Як от було у Харкові. Там 2 роки тому хлопчик травмувався під час стрибків. Причому інструктор вчив його робити циркові трюки. А це категорично неприпустимо на розважальній конструкції. Але нарешті слідчим вдалося довести справу до суду. Усе розкаже наша Тетяна Доцяк. От такой прыжок, и вот так вот представьте, здесь внизу лежал мой сын, и спиной, точнее, он не лежал, а вот так вот летел. А сверху спиной прямо на него упал его друг. Це сталося 2 роки тому. День народження 14-річного Івана закінчився лікарнею. Через важку травму хребта кілька місяців хлопчик нерухомо лежав у ліжку і згодом заново вчився ходити. Інструктор мене вчив до заднє сальто, а друг з парапета. Прыгал спиной в вату. И мы друг друга не увидели и прыгнули как спинами. Інструктор вчив хлопчика циркових трюків. Це заборонено інструкцією розважальних центрів, каже батько Івана. Натомість інструктор не стежив за порядком, хоча це його прямий обов'язок. На місці не виявилися медсестри, а після травми ніхто не викликав швидку. Попри важкий діагноз, у батутному клубі навіть не вибачилися. Відео моменту стрибка кудись зникло, а всю провину власник переклав на батьків. Відтак родина звернулася до поліції. Чоловік не проявив ні малейшого навіть інтересу. Просто навіть поінтересувався, що, як і так далі там подобно. Он не приехал ни в больницу ни разу не позвонил, ни разу не вышел на связь. То есть он наплевательски относится к этому. Потому что, ну, как это так? Ты предприниматель, ты вложил деньги, ты ведешь бизнес, ты берешь наших детей, берешь на этот момент полную ответственность за них. За 2 роки в цьому батутному клубі нічого не змінилося. Ілля показує бетонну балку, з якою стрибали діти. Її не тільки не закрили сіткою, а навіть прилаштували драбину, аби дітям було легше на неї залазити. На частині батуту немає загороджувальної сітки, тож під час розваг діти можуть просто вилетіти. Ці діти, ось це небезпечно? Дитина не може випасти? Ось просто тут. Я вилітав, мене останавливало. Ну, з цієї сторони я як-то навіть не думав об этом. Цей інструктор за фахом електрик. Відповідної кваліфікації для роботи з дітьми немає. Усе точно так, як 2 роки тому. Висновків після нещасного випадку тут не зробили. Кажуть, уже в поліції слідчі відкрили кримінальне провадження і встановили низку порушень. Тож власнику центру загрожує кримінальна відповідальність. Справу вже передали до суду. Серед основних порушень, які були виявлені експертом, це допущення до роботи керівництвом особи, яка не мала відповідної кваліфікації для проведення навчань та проведення тренувань. Внаслідок цього сталася вказана подія. Власник батутного центру Максим Мельник зустрічатися з фактами не захотів. Інформацію про нещасний випадок з хлопчиком назвав брехнею і провокацією. А ми вирішили перевірити, чи дотримуються правил безпеки в інших батутних клубах. Обрали перший ліпший. Тут кажуть, перше, на що мають звернути увагу батьки, на одному батуті має бути одна дитина. Оце не є гарна ситуація на даний момент. Я думаю, наш інструктор зараз зробить зауваження дітям. Важливо, аби матами була вкрита вся поверхня, не стрічали металеві або бетонні конструкції. Під час стрибків батут не повинен діставати підлоги, а захисна сітка має бути натягнута по периметру всього батуту. Звісно, сітка повинна теж мати стояння не розтягнутості іменно в ячейках. Ячейка повинна бути от максимального такого розміру, 6×6. Щоб було безпечно. Варто поцікавитись, чи має батутний клуб страховку для клієнтів, адже тоді в разі нещасного випадку можна розраховувати на компенсацію за лікування. Важливо, аби діти дотримувалися правил та слухали інструктора. І обов'язково слід робити розминку до початку розваг. Тетяна Доцяк, Ігор Табіїв, Факти, ICTV.